На отриманні хабаря викрили посадовці правоохоронних органів у Хмельницькій області. Повідомляючи на сайті Нацполіції. Напередодні до поліцейських надійшло повідомлення від мешканця міста Шепетівка, який поскаржився на начальника сектора реагування місцевої патрульної поліції. За словами заявника, посадовець вимагав у нього кошти. Дві тисячі доларів торговець піротехніки мав віддати поліцейському за можливість безперешкодно продавати продукцію, бо відповідних документів на торгівлю таким товаром чоловік не мав. Під час неправомірної вигоди з Зловмисника затримали працівники поліції СБУ та ДБР, посадовцю загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.